У нас есть еще одна суперспособность, она в нашем единстве, Артем и Саша. Поэтому, когда мы объединяемся, мы можем гораздо больше, чем мы можем поодиночке. Ванька сляжет по пути, чтоб роскошною пшеницы через время прорасти. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, вынеси морду на тризубец, как шампур двуглавого орла. Український співак Коля Сірга говорить, коли є можливість грати концерт перед публікою різного віку, завжди радий цьому, адже так треба для перемоги. Ти должен в роботі з дітьми завжди давати щось, що на даний момент буде для них актуально. І з дітьми більше діалогу виходить, тому що якщо дітей не завлекати в діалог, то їм становиться скучно. Поехали в Николаев. Даниэль говорит, ты завтра свободен? Он говорит, да, поехали. Все, сорвались, поехали, добрали. Еще гуманитарки взяли гитару, чтобы сыграть концерт. Передати бронежилети та медикаменти приїхав телеведучий Даниэль Салем. Я часто нахожусь на передовой, я увидел, как скорая приезжает, и ребята выбегают и помогают раненым без бронежилетов. Мы с Алексеем Леоновым из Одессы решили привезти бронежилеты им. Плюс параллельно мы собрали памперсы для детишек, мы собрали медикаменты. Плюс потянулся Коля Серега, и мы решили большой одесской семьей приехать в Николаев. На сьогодні лікарні Миколаївщини забезпечені медикаментами. Втім, через нестабільну ситуацію в регіоні у закладах продовжують накопичувати стратегічний запас, говорить начальник управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Максим Безносенко. Медикаменти передали до обласної дитячої лікарні, їх розгрузили. Зараз головний лікар їх відсортує. Те, що потрібно йому, залишить йому. Те, що він не може використовувати для дітей, а вони потрібні для дорослого населення, то передамо до інших лікарень Миколаївської області. Наша лікарня отримала сьогодні набір лікарських засобів та препаратів, які будуть використані для оказання невідкладної допомоги дітям в важкому стані. Тому на сьогоднішній день уся благодійна допомога йде на поліпшення оказання медичної допомоги дітям. Валентина Гурова, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.